Пісня «Гуцулка Ксеня». Вона приходить на світ у 30-х роках минулого століття. Але її смак, наче вистояне вино, з кожним роком стає привабливішим. Десятки, сотні аранжувань. Десятки, сотні виконавців у багатьох країнах світу. Але плин історії настільки швидкий, а інформаційні потоки такі масштабні, що увага до авторства цієї пісні проходить повз наші життєві захоплення. Травня 1956 року. Самодіяльний український композитор Роман Савицький отримує листа з управління захисту авторських прав, де повідомляється, що його визнано автором пісні «Гуцулка Ксеня». Громовою блискавкою ця інформація летить за океан. Українці Сполучених Штатів Америки та Канади шоковані. Вони ставлять гостре запитання. Як могло так статися, що при виконанні цієї пісні оголошується прізвище Савицький? Там, за океаном, переконані, що справжнім автором знаменитої пісні «Танго» є композитор та диригент Ярослав Барнич. Торонто. Апогей ідеологічної боротьби. У канадській пресі з'являється стаття «Ярослав Барнич. Шлях до золотої батути», де авторство пісні «Гуцулка Ксеня» безальтернативно віддають Ярославу Барничу. А Романа Савицького називають лжеавтором. Конфлікт очевидний. То хто ж написав «Гуцулку Ксеню»? За яких умов було створено цей твір? Та хто була та чарівна дівчина, яка стала прообразом знаменитої Ксені? Рік. Косівщина. Гуцульський край. Село Шешори. Сюди, до двоюрідної сестри Ірини Бурачинської, приїжджає вчитель історії Роман Савицький. Йому 28 років. Це добре освічена, елегантна та вельми швидка на слово молода людина. У нього вишукані жарти, чудовий голос та вміння творити пісні. Сьогодні остання неділя серпня. Його сестра Ірина Бурачинська щороку у цей час організовує святкову вечірку, на яку приїздить молодь зі Львова, Станіслава, Коломиї. Щороку тут обирають королеву вечора. На цей раз серед кандидаток – дочка господині вечора Ксеня. Вона вдяглася так само, як усі. Вона була дуже дотепна, вона була весела, жартівлива дитина. І її обрали королевою балу. Вона давала всім якісь доручення і запросила свого вуйка Романа, щоб він написав для неї пісню, щоб розказала про гори, про любов, про життя, про цю красу карпатського краю. 1932 рік. Місто Станіслав, нині Івано-Франківськ. Ярослав Барнич, знаний диригент та композитор. Його називають «професор на колесах». Адже композитор з неймовірним завзяттям працює у багатьох мистецьких закладах міста. У приватній українській жіночій гімназії, якою опікуються черниці Васильянки, Барнич викладає музику. Тут навчаються світські дівчата. Деякі з них закохані у маестро. Однак надмірна увага студенток бентежить композитора. Адже у нього зразкова християнська сім'я. Викладач розуміє, навіть простий флірт може зашкодити іміджу. Тому дипломатично утримує нейтральність у стосунках з енергійною романтичною молоддю. У приватній жіночій гімназії Ярослав Барнич організовує хор, який має неймовірний успіх на прикарпатських теренах. Але бібліотеку музичну доручив вести дочці священника села Небилова, тепер це Рожнятівський район Івано-Франківської області, Ксені Клиновській. Ну і так Ксенія Клиновська грала на скрипці, коли треба було десь виступати разом, він її запрошував. З тої бібліотечки музичної, з тої скрипочки
з тих зустрічей ми ходили по Франківську, десь не дуже афішувалися, але місто невелике, зашуміли. Звичайно, скоро і дружина дізналася, що він з ровесницею дочки зустрічається. Було тертя. Карпатські шешури. Королева вечора, чарівна Ксеня, не змінює складного завдання. Вона і далі наполягає на тому, щоб дядько Роман написав таку пісню, аби весь гуцульський край співав її. Завдання оригінальне та вельми складне. Однак веління королеви вечора слід виконувати. І молодий вчитель Роман Савицький береться за написання пісні, де в епіцентрі людських взаємин постає неймовірне щире кохання Гуцула до чарівної Ксені. Пісня отримує назву «Гуцулка Ксеня». «Гуцулка Ксеня» стала дуже популярною відтоді, як її автор почав виконувати зі сцени у складі чоловічого квартету. Також «Гуцулку Ксеню» виконували студенти торгівельної та ремісничої промислової школи, де Савицький був на той час директором. Натомість чітко сплановане системне життя диригента та композитора Ярослава Барнича зазнає непередбачуваних внутрішніх трансформацій. Захоплення гімназисткою Ксенією Клиновською продовжується. Маестро, наче загнаний у клітку, де заборонено промовляти слово «любов». З одного боку мораль, дружина, діти, кар'єра, з іншого – почуття, великі почуття та ще й доровесниці власної доньки. І саме у цей час, за іншою версією, у серці Ярослава Барнича народжується пісня танго «Гуцулка Ксеня», яку він дарує Ксені Клиновській. Дівчина хутко заходить у кімнату та ховає згорток паперу під матрац, щоб не зауважила сестра-монахиня, префект гімназії. Ярослав Барнич був дуже чесною, порядною людиною. Безумовно, він був талановитим композитором. Такі шедеври з'являються під якимось враженням. Отже, не виключено, що оце платонічне кохання, ця симпатія, власне, і спонукала до створення знаменитого пісні танго. Почала, ясно, дружина ревнувати до семінаристки Клиновської. Почали шепотіти десь поміж себе. Ну і вона сказала, я так не можу, каже, не годна, десь, розумієте. Звичайно, це було чисто платонічне кохання. Вона вийшла заміж за юриста, і потім вони емігрували в Чикаго. То хто ж справжній автор пісні? Якщо Ярослав Барнич присвятив пісню танго Ксенії Клиновській, то якій дівчині присвятив цей твір, який має такий же мотив і такі ж слова, Роман Савицький? Якщо пригадати літню вечірку 32-го року, то знаємо, що Ксеня Борочинська, яка давала завдання написати пісню Савицькому, була молодшою від свого дядька майже на два десятки років. Очевидно, він не міг так палко висловити свої почуття малолітній дівчині, тим паче своїй племінниці. Тут дуже багато проколів. Прообраз, за версією Романа Савицького, Оксани Борочинської, за його словами, вона з 1925 року. Отже, на час написання пісні їй було 7 років. Про яке кохання можна говорити до дівчинки о 7 років? Ксенія Клиновська була з 1915 року. Їй було на цей час 17 років. 18-й пішов. Ми не можемо сказати, що ця пісня була написана про конкретну людину. А присвячена вона могла бути будь-кому. Ми не знаємо, які енергетичні потоки торкалися Романа Савицького при написанні пісні. Можливо, у його уяві була інша Ксеня. А може це був вимріяний, узагальнений образ, кристалізація почуттів до жіночої краси. Як, скажімо, це відбувалося у свій час 16-річною дівчиною, мексиканкою Консуелою Веласкес Торрес, яка написала суперпопулярну пісню «Бесаме мучо». Так ось, у одному інтерв'ю Консуела зізналася, що до написання цього музичного твору вона жодного разу не цілувалась з хлопцем. А у пісні «Бесаме мучо» неймовірно енергетично звучать слова «Цілуй, цілуй мене міцніше». Ой,
все ще діє, крев ще леє. 30-ті роки 20-го століття. Львів, Станіслав, Коломия, Чистрий. Усюди в рестораціях, які здебільшого належать полякам, тільки і чутно польські популярні пісеньки. Елегантні кельнери спішать догодити клієнту. Насолоджуючись польським музичним мотивом, купці та професори, таємні агенти та просто батяри під фаршировану рибу, кльопси чи балярони смакують пиво, шампану чи вишуканий коньяк. А далі – у танець. І ось на території розваг та відпочинку виходить новий український шлягер «Гуцулка Ксеня». Тепер чи не у кожній ресторації чутно цю пісню. Її не зупинити. Вона набирає популярності і виконується на приватних вечірках та родинних зустрічах. Усі мають за честь запросити в гості уславленого композитора Ярослава Барнича. Він – герой свого часу. Він у центрі світських розмов. Розповідає про Моцарта, Бетховена, Лисенка. Він пише оперети «Дівчина з маслу Союзу», «Зустріч у Черче», а також оперету «Гуцулка Ксеня». Прем'єра була запланована у Косові, але польська влада, вони заборонили, оскільки вони знайшли там національний елемент. Ось. І правдами-неправдами «Гуцулку Ксеню» було поставлено у 39-му році у Делятині. 1939 рік. Західна Україна переходить під сферу впливу радянської влади. Ярослав Барнич стає головним диригентом новоствореного гуцульського ансамблю, який успішно гастролює містами Радянського Союзу. А далі – німецька окупація. Маестро працює у Львівському оперному театрі. Тим часом перемога радянських військ у Сталінградській битві змінює стратегічну ініціативу фашистської Німеччини. Радянські війська переходять у контрнаступ, звільняючи від загарбників нові і нові території СРСР. Ярослав Барнич чітко усвідомлює, що клейма прислужника німецьких окупантів йому не оминути, не стерти з біографії і участь у загонах січових стрільців. Зрештою, я можу зараз вам продемонструвати знаменитий, відомий орден січових стрільців. Прошу подивитись. Це орден Ярослава Барнича. Мені родина із Клівленду передала це, оскільки я займаюся тривалий час цією темою. Коли наближалася Червона армія, ясно він знав, що йому не минути Дем'янових лазів. Ну, він вирішує з сім'єю на захід їхати. Ну і поїхали. Ну і пішла чутка, що впала бомба в Німеччині, як Дрезден бомбили. Він загинув. А тим часом, ясно, були заборонені його 4 оперети, а пісні співали. Ярослав Барнич переїжджає з Німеччини до Сполучених Штатів Америки. Там він популяризує «Гуцулку Ксеню» як плід власної творчості. Преса української діаспори цю тезу не піддає жодному сумніву. Роман Савицький залишається в Україні. Його племінниця Ксеня Борачинська емігрує в Америку. Пісня танго «Гуцулка Ксеня» набирає обертів. У 1945 році вона отримує визнання серед професіоналів. Адже у Чехословаччині на фірмі «Еста» виходить платівка з записом цього твору у виконанні заслуженої артистки України Лідії Чернишової. Запис здійснено з ансамблем пісні і танцю Першого українського фронту. Авторство твору видавці не з'ясовують, а лаконічно зауважують. Народна пісня з Закарпаття. У 55-му «Гуцулка Ксеня» знову виходить музичним тиражем. Її записують на платівку тріо бандуристок – Ніна Павленко, Валентина Третьякова та Тамара Поліщук. І знову видавці забувають вказати справжнього автора. Цю пісню у свої обійми бере народ, який суттєво впливає на зміст твору. Та звірного Гуцула робить зрадливого хлопця.
Вже пройшло гаряче літо, Гуцу іншу любить скрито. Роман Яронуарович любив Карпати, любив природу. Він тим жив. Він каже, що трошки не так було, я не так написав, а вже в народі змінили ці слова. Я вже чую, каже, мене це дуже турбувало. Мене це навіть обурювало, що як це на Трембіті, я тобі розкажу про любов. Я так не писав. Тому що на Трембіті завжди можна розказувати тільки про такі сумні події. І в його варіанті, в його оригіналі це йдеться «Я тобі на Трембіті розкажу про свій жаль». Вже пройшло гаряче літо, Гуцул іншу любить скрито і так далі. А насправді у літературній версії Романа Савицького розвивається цілком інша історія. Гуцул любить Гуцулку. І ось з нею стається трагедія. Покохав дівчину скрито, і пройшло гаряче літо. Буря йшла несамовито, в ліс вівчар отару гнав. Черемоша били хвилі, бігла Ксені у безсилі. На стрімкому впала шпилі, сумно вітер завивав. Ось звідки та Трембіта розкаже про свій жаль. Черемоша щоночі, та шукав сліди дівочі. До того ж, Романа Савицького ображає, що дипломовані композитори не вірять, що він, простий галицький вчитель, зумів написати такий популярний твір. Самодіяльний композитор має намір отримати правове визнання авторства цієї пісні. І також відомо, що два львівські композитори зареєстрували Гуцулку Ксеню на своє прізвище. Можливо, тому Савицькому було принципово важливо отримати юридичне признання авторства цієї пісні. Савицький звертається за допомогою до Тараса Франка. Той розмовляє на цю тему з Ігорем Драго, який обіймає посаду музичного редактора управління музичних установ. Тарас Франко, окрилений позитивом від зустрічі з державним чиновником, пише листа Романові Савицькому. Драго дуже зрадів, як дідько Свяжком, сказав, що він провадив завзяту боротьбу з псевдомузикантами, які запевняли, що Гуцулка Ксенії і Червоні маки – щиро народні твори, а він запевняв, що в ніяким випадку і що автор мусить знайтися. Мені був дуже вдячний. З вами хочуть нав'язати переписку, взяли адресу і так далі. Але ви тільки в листах, крім свого, не подавайте інших прізвищ, щоб справа не замотувалась. А інші прізвища – це було прізвище Івана Недільського і Ярослава Барнича, котрі на той час були, ну скажімо, відкрито в статусі ворогів народу. І Тарас Франко порадив Роману Савицькому звернутися до управління захисту прав і захистити авторське право на Гуцулку Ксеню. Він зібрав потрібні документи, а тобто оригінали пісень. Також він мав запрошення на Меленчин вечір 1936 року, де він виконував цю пісню у складі чоловічого квартету. І письмові свідчення, які були завірені нотаріусом, свідків, які були присутні на цьому концерті, і які також вказують, що вони знали, що це була пісня Романа Савицького. Мій батько працював в хаті читальні, він там завідував, був казначеєм. Коли я сказала, що така є пісня, дуже гарна, то вони сказали, та що ти там, ми ж її ще давно чули, ще до Польщі. Тобто до 39-го року, каже, її співали, це чудова пісня, а написав її, то мені батько сказав, що це є автор Савицький. Надіславши в управління захисту авторських прав УРСР відповідні документи, Роман Савицький отримує відповідь. Нами і Союзом композиторів УССР буде установлено ваше авторство на Гуцулку Ксеню і Червоні маки, о чем впоследствии мы вам сообщим. Просим вас также сообщить автора текста Гуцулки Ксені і Червоних маків. Зауважимо, чимало науковців притримуються думки, що історія з визнанням авторства на пісні Гуцулка Ксеня та Червоні маки за Романом Савицьким чистої води фальсифікація. Мовляв, радянська влада свідомо намагалась приписати авторство популярної пісні не справжньому авторові Ярославу Барничу, а іншому композитору, тим самим свідомо замовчуючи прізвище буржуазного націоналіста Ярослава Барнича. Він міг подати через ЮНЕСКО до суду, що йому мали компенсацію за це заплатити, плюс виплатити гонорар.
А той час, ну, для Радянського Союзу платити золотом, тобто валютою, то це було дуже накладно. Тому то і звісті, і багато газет виступили, що це пісні Романа Савицького, що нічого цей націоналіст Барниш до того не має. Оскільки Ярослав Барниш – ворог народу в Сполучених Штатах Америки, влада пропонує взяти на себе пісню знаменитим композитором. Але Євген Козак відмовляється, Анатолій Косанатольський відмовляється. Фактично всі професіонали відмовились. І органи, і влада була змушена звернутися до простої людини, до Романа Савицького з Підморщина. Але я вважаю, що це просто була жертва епохи. Тим часом в Америці Ярослав Барнич веде надзвичайно динамічне та продуктивне мистецьке життя. Він керує Українським народним хором імені Тараса Шевченка. Активно гастролює, поновлює свої оперети «Гуцулка Ксеня» та «Шаріка». А у 56-му виходить кіноверсія знаменитої оперети «Гуцулка Ксеня». На Заході навіть і гадки не мають, що автором «Чарівного танго» може бути хтось інший, окрім Барнича. І 23 травня 1956 року Роман Савицький отримує лист з управління авторських прав, де повідомляється, що він визнаний автором «Гуцулки Ксені» і також, що йому буде перечислятися гонорар. Ця інформація летить за океан громовою блискавкою. Прихильники Ярослава Барнича в Америці та Канаді шоковані. Вони ставлять гостре питання, як могло статися так, що при виконанні цієї пісні оголошувалося прізвище Савицького. Я, наприклад, вважаю, що його талановитості, власне, вистачало й забагато для напису такої пісні. Був концерт. Наш ансамбль «Смирічка» виступав, там виступала моя сестра Оля. Роман Януарович сидів на тому концерті. Після концерту він каже, мені так сподобався ваш голос, ніжний, що я напишу пісню про Моршин і подарую вам, щоб ви виконували. І от через пару днів він приносить цю пісню. Вона настільки впливала на людей, що люди не хотіли після тої останньої пісні виходити з залу. Тема авторства пісні активізує журналістів. Там, за океаном, тиражується думка, що авторство Романа Савицького сфальсифіковане. Реакція у діаспорі була шалено негативна. Але хочу наголосити на виховання, на інтелігента Барнича, який сказав, що він не хоче біди Романові Савицькому. Але в пресі, у друці, в часописах і Осип Гайський, і Валентин Бондар, і низка багатьох журналістів, науковців стверджували, що це є пісня Ярослава Барнича. Я ж бував і в Сполучених Штатах Америки, і я спілкувався з різними композиторами. Так в мене була дуже плідна співпраця з композитором Ігорем Соневецьким. І я також його запитався, і він категорично сказав, що це не є пісня Барнича. І досі не вщухає ідеологічна боротьба за авторство пісні «Гуцулка Ксеня». І навіть сьогодні в інтернет-ресурсах ми можемо знайти доволі гострі та недоведені аргументи. Дабі-дабі-дабі історії. У музичних колах давно говорили, що авторство цих пісень Романові Савицькому було приписано головою Краєвої спілки композиторів Прикарпаття для того, щоб хтось із його членів отримував гонорари, які надходили від різноманітних концертних організацій. Анатолій Житкевич, Торонто. Позиція західних українських журналістів чітка. Роман Савицький – лже-автор «Гуцулки Ксені». Коли ми навіть читаємо його вірші, яких є дуже багато, то в цих віршах проглядається його тонка-тонка душа. Я не думаю, що він міг би якось згодитися на щось неправильне, на щось незаконне. Деякі журналісти діаспори і досі твердять, що радянська влада знайшла в особі Романа Савицького надійного співучасника фальсифікації, який повинен був виконувати волю влади та міцно тримати язик за зубами. Але у нашому інформаційному арсеналі є контраргументи. Історичний факт.
за розповсюдження християнських ідей серед учнів Романа Савицького у 1958 році переводять у школу села Любенці. Тут він дозволяє собі куди більшу ідеологічну зухвалість. Директор школи Дмитро Луцик готує доповідь до чергового комуністичного свята. Роман Януарійович підходить до нього та скептично промовляє. «Голубе, чого ти так стараєшся? Ти і так не напишеш того, що говорити заборонено. Візьми якусь газету, виріж статтю. Там буде все, що вони хочуть почути». Немає жодної причини, чому радянська влада приписувала цю буксаню саме Роману Савицькому. А також ми не маємо ні фактів, ні доказів, що Роман Савицький співпрацював з радянською владою. Навпаки, зі свідчень очевидців, а також зі свідчень його учнів, з деяких документів, ми бачимо, що Роман Савицький був патріотом, він був чесною людиною, він був християнином. Наприклад, він боровся за заснування торгівельної школи, української торгівельної школи у Франківську. Також він підтримував зв'язки з УПА. Я зустрічався з Романом Савицьким, і ми навіть співпрацювали. Значить, виникла ідея видати збірник його пісень. І він мене, і видавництво «Музична Україна» попросило мене допомогти йому відредагувати ці всі пісні. Ну, я трошки там взяв участь тільки, власне, в акомпаніменті, але я бачу, що він написав не одну пісню, як, допустимо, йому приписують, чи як так було «Гуцул Черсеня» чи «Червоні маки», але там було багато пісень, і вони цілком були непогані, значить, це говорить про його професіоналізм. Я думаю, що ймовірно, що це він автор, є дуже великим. 1963 рік. Апогей слави Ярослава Барнича. Вінніпег. Українці Сполучених Штатів Америки та Канади відкривають пам'ятник Тарасові Шевченку. Маестро диригує хором, у якому 300 осіб. Йому присуджується звання почесного громадянина Вінніпега. А у 66-му українська діаспора широко відзначає 70-річчя Ярослава Барнича та вручає йому золоту батуту із слонової кістки та золотим окуттям. Вітання та благословення ювілярові надсилають папа римський Павло VI та глава Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий. 1974 рік. Апогей слави Романа Савицького. У Моршині вшановують 70-ліття самодіяльного поета та композитора, який написав за своє життя близько 200 поетичних творів, з яких 134 покладено на ноти. Новітні часи все більше актуалізують тему авторства цієї пісні. Адже бажання знайти правду – невгамовний рушій людини. До того ж, бренд «Гуцулка Ксеня» може позитивно впливати на сучасні комерційні перспективи того чи іншого регіону. Скажімо, у Шешурах визріла ідея закласти пам'ятник героям знаменитої пісні. Завдяки Михайлу Григоришну був створений макет даного пам'ятника Гуцулці Ксенії і має бути збудований в селі Шешури. Душа страждає, звук тремтить, лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. То хто ж написав цю чудову пісню? Ярослав Барнич чи Роман Савицький? У нашому арсеналі залишилось кілька надто важливих фактів, які виводять гіпотези у нове русло. 1929 рік. Роман Савицький закінчує університет і переїжджає до Станіслава. Тут він влаштовується працювати вчителем історії у приватну українську жіночу гімназію сестер Василіянок. І тут він знайомиться з композитором Ярославом Барничем. У них налагоджується творча співпраця.
Ми знаємо, що Роман Савицький та Ярослав Барнич, вони виступали у ресторанах в чоловічому квартеті, де неодноразово виконували Гуцулку Ксеню. І можемо припустити, що Роман Савицький та Барнич разом працювали над цією піснею. Я вважаю, що написав Роман Савицький, а музику вже писав і Ярослав Барнич, і писав ще один викладач Іван Недільський. У 94-му році Ксенія Бурачинська разом із своїм чоловіком приїхали в Шишори. Вона сказала, що дійсно було так. Роман Савицький був двоюрідним братом її матері Ірини. Ксенія також попросила його дійсно виконати її прохання. І так виникла пісня «Гуцулка Ксенія». Роман Савицький та Ярослав Барнич. Ось фотографія, на якій митці знаходяться поруч. Вони були друзями та обоє творили цей твір. Можна припускати, що Роман Савицький, який був майстром поетичного слова, поділився текстом та наспівав мотив Ярославу Барничу, який майстерно володів композицією і здатен був вміло виписати гармонію та композицію пісні. Адже Барнич здобув освіту за кордоном, у Берліні. Там він почув танго, яке прийшло у європейські країни з далекої Аргентини. І саме ключем до розкриття жанру танго, яке ще не було відоме на українських теренах, володів лише Ярослав Барнич. Однак тільки Роман та Ярослав достеменно знали, якою є ціна кожного з них у цій знаменитій пісні. Вони мали свою музу, свою мрію життя, про яку могли розповідати чи приховувати один від одного. Але те, що їхнє серце було переповнене любов'ю, немає сумнівів. І це найголовніше –